Єпіфаній повідомив, що можна святкувати Різдво за Григоріанським календарем 25 грудня, якщо вони цього хочуть. Про це повідомив митрополит Київський і всієї України. Єпіфаній. За його словами, зараз важко уявити, скільки часу потрібно, щоб змінити святкування цього великого свята, з звичного українцям, дня 7 січня. Більшість помісних православних церков святкують Різдво за новим. Григоріанським календарем, і ми це можемо робити в майбутньому, якщо це буде сприймати український народ, сказав епіфені, якщо більшість християн в Україні почнуть відзначати різдво 25 грудня. Незабаром можна буде говорити про зміни в церкві, якщо церква побачить, що більшість православних християн в Україні готові сприйняти це хочуть святкувати саме за новим стилем. Тоді не виникне жодних проблем, сказав голова ПЦУ.